Червневі Карпати. На захід прийшов сніг із заморозками. Де сховатись від тирана? На Київщині з'явився притулок для жертв домашнього насильства. Голова під пахвою та багатооке обличчя. Шокуюча естетика кемпу на Метгала. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Зранку на сході країни зафіксовано вже 7 збройних провокацій з боку російсько-окупаційних військ. Зі 120-мм мінометів і протитанкового ракетного комплексу противник обстріляв позиції Збройних сил поблизу Новозванівки на Луганщині. Більш напружена ситуація на Донецькому напрямку. Від опівночі бойовики з усього наявного стрілецького арсеналу атакували захисників Гнутового та Богданівки. А над ранок з потужних мінометів били по оборонцях Авдіївки та Водяного. Одного військовослужбовця поранено. На Івано-Франківщині затримали підозрюваного в причетності до аварії автобуса з туристами. За даними прокуратури, підприємець, який організовував відпочинок білорусам, допустив поїздку на несправному транспорті. Нагадаю, напередодні вантажівка, яка перевозила 22 туристів до місця сплаву гірською річкою, зірвалася в 40-метрове урвище. Троє людей загинули, 10 травмовані. Медична експертиза вже підтвердила, водій був на підпитку. Його теж затримали. Різке похолодання, зливи і навіть сніг приніс в Україну циклон з грецьким ім'ям Ксерксес. На заході температура впала до нуля, а в Карпатах, мабуть, пошкодували, що закрили лижний сезон. Гірські райони щедро засипало снігом. Про травневі заметілі дивіться далі. У Прикарпатті на зміну тривалим зливам прийшов сніг. Жителі гірських районів діляться в соцмережах кадрами засніжених травневих краєвидів. На Верховинщині подекуди сніговий покрив сягнув 10 сантиметрів. Що ж, друзі, ви вже сховали свої теплі речі в шафу? Тоді ми йдемо до вас. Посеред травня в Карпати повертається зима. Найбільше замело перевали. На Кривопільському – снігу по коліна. Кривопільський перевал. Ну, веснує Могородь. У гірських районах саме зацвіли плодові дерева. Така погода може призвести до втрати врожаю. Це не дає можливості робити виліту бджіли. І воно не дасть можливість запилити ці дерева, і врожайність буде значно менше, яку би очікували при хороших погодних умовах. У минулому році не було врожаю яблунок, а цього року хотілося б було. Ну, але якщо сніги, певно, будуть приморозки однозначно. На Буковині дощить майже добу. В гірських селах подекуди теж випав сніг. А по обіді зливи посилилися. Піднявся рівень води в річках Прут та Серед. У гірському Путильському районі вода вийшла з берегів. Там тимчасово перекрили дорогу. А в Хотинському районі випав град. Садівники заспокоюють. Зараз він не такий шкідливий, як, приміром, тоді, коли дерева починають плодоносити. Головне, щоб опади не затягнулися. Дуже велика вологість. Там за один день може випасти в даний період протягом тижня близько 25-40 міліметрів опадів, що є, так скажемо, першочерговим сигналом для розвитку основних хвороб. Найбільша хвороба у саду – це парша. Дощі зі снігом пройшли і в Закарпатті. Сніговий покрив зафіксували в селах Рахівщини, гірськолижних курортах Драгобрат, Плай та на Яблунецькому перевалі. На стопчиках термометра мінус 3. І синоптики попереджають – чекати потепління найближчі 3 дні не варто. Рятувальники ж наполегливо рекомендують – туристам не виходити у високогір'я. Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Здобі Автонас, новини, телеканал Інтер. Засипало снігом і Центральну Європу. Хуртовини розгулялися в Нідерландах, Бельгії, на сході Франції та півдні Німеччини. Подекуди товщина снігового покриву сягає 15 сантиметрів. Раптова негода ускладнила ситуацію на дорогах. Опади приніс холодний циклон з півночі. В деяких регіонах похолодало до 2 градусів вище нуля. І потепління, кажуть синоптики, чекати не скоро. Антикорупційний суд очолила Олена Танасевич. Судді обрали її сьогодні на зборах таємним голосуванням. Відбувалося воно кількома етапами, адже жоден з кандидатів не набирав потрібної кількості голосів. І за результатами другого туру суддя із Харкова отримала 23 голоси із 38. Тепер Олена Танасевич працюватиме головою суду протягом 3 років. Її заступником обрали Євгена Крука. Сьогодні також мають визначити точну дату початку роботи суду.
Фейсбук видали майже сотню російських фейкових акаунтів, які поширювали брехню про Україну. Пропагандисти використовували фальшиві облікові записи для сторінок та груп, де публікували неправдиві новини про війну на Донбасі і українсько-російські відносини. Деякі ресурси налічували від 30 до 80 тисяч підписників. Інформацію про таку активність вигаданих акаунтів адміністрація соцмережі передала правоохоронним органам. Сполучені Штати занепокоєні агресивною поведінкою Росії в Арктиці. Про це у виступі перед засіданням Арктичної ради у Фінляндії заявив держсекретар США Майк Помпео. За його словами, Кремль незаконно вимагає, щоб інші країни зверталися до Росії по дозвіл на проходження маршрутом через Північний льодовитий океан. Держсекретар попередив, що російська влада може застосувати військову силу, як це відбувається в Україні. Тож Сполучені Штати планують посилити свою присутність в цьому регіоні. Дії Росії потребують особливої уваги не тільки через її розміри, а й через постійні територіальні зазіхання. 13 тисяч людей уже загинули через агресію Російської Федерації в Україні. Те, що територія Арктики менш досліджена, не означає, що тут не працюватимуть закони. Причина авіатрощі російського літака «Сухой Суперджет 100» у Шереметьєво стала помилка пілотів. Це основна версія слідчої групи. Фахівці знайшли дві чорні скриньки, але вони розшифровані не повністю. Попередньо встановили, що екіпаж лайнера припустився кількох помилок під час посадки. Також слідчі звинувачують працівників наземних служб у зволіканні. Катастрофа забрала життя 41 людини. П'ятеро постраждали. Серед них і 50-річна українка. Зараз вона у тяжкому стані. Через катастрофу у Вільнюсі скасували всі рейси російських лайнерів цієї моделі. Тисячі жителів Стамбула вийшли на протест. Людей обурило рішення виборчої комісії призначити повторні вибори мера турецького мегаполіса. У проведених 31 квітня переміг опозиційний кандидат. Офіційна причина – недотримання деяких процедур голосування. В ЄС засудили таке рішення турецької влади, мовляв, воно ставить під удар довіру виборців. Представники опозиції ж впевнені, їхній представник переможе і в повторному турі. Багатотисячні протести прокотилися і Чехією. Народ обурився через призначення нового міністра юстиції, який може зам'яти антикорупційну справу проти прем'єр-міністра країни. Як чехи виборюють незалежне правосуддя, розкаже Олена Абрамович. Досить, вимагаємо незалежного правосуддя. З такими гаслами вийшли чехи на головну площу Праги та інших міст. Нещодавно вони протестували за вимогою чесного розслідування антикорупційного скандалу, якому опинився прем'єр країни Андрей Бабіш. Тепер, кажуть, надії на правосуддя не лишилося. Бабіш призначив нового, зручного для себе міністра юстиції. Правоохоронці висунули звинувачення прем'єрові Бабішу 17 квітня, а наступного дня він змінив міністра юстиції на Леді, яка 2 роки повторювала, що такі обвинувачення – це лише політична інтрига. Політичним переслідуванням справу проти себе називає і прем'єр. Мова про 2008 рік, коли родина Бабіша викупила старовинний маєток і переобладнала його на дорогий конференц-центр «Гніздо Лелеки». Частину витрат на реконструкцію склав грант для малого бізнесу від Євросоюзу. Торік у січні Європейське антикорупційне агентство ОЛАФ назвало це шахрайством і закликало Чехію розслідувати справу. Розслідування встановило, що представники отримувача дотацій у момент подання заявки на підтримку свого проєкту та підписання угоди про надання фінансування 2008 року подали недостовірні дані і приховали важливу інформацію. Відтоді чехи періодично протестують з вимогою притягнення прем'єра до відповідальності. Тепер, після кадрових змін, вони побоюються, що боротьбі з корупцією серед високопосадовців настане кінець. Я вже мовчу про той факт, що він був комуністом і працював у КДБ. Парадоксально, що він став прем'єром. Це неприпустимо. Ми вимагаємо відставки уряду та прем'єр-міністра, але зараз головне – захистити свободу та незалежність правосуддя. На демонстрації чехи виходять щопонеділка, і кількість протестувальників лише зростає. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Смертельне селфі. У Запорізькій області загинув 15-річний підліток, який намагався зробити фото на залізничному мосту. І все заради омріяних лайків у соцмережах. Подробиці жахливого випадку в нашому сюжеті.
У школі, де навчався 15-річний Кирило, сьогодні день жалоби. Юнака тут майже всі знали і любили. Він закінчував 9 клас. Завжди посміхався, добрий, зивчивий. Ну, були там такі, як хлопчачі, такі шалості. Може, десь там закурили з хлопцями. А тут я навіть не знаю, яка його туди потягла, так сказати, сила. А потягнуло Кирила разом із компанією однолітків ось на цей залізничний міст, що на околиці райцентру Василівка. Тут затока Дніпра і чудові краєвиди. Задля красивої світлини школяр вирішив видертися на саму конструкцію мосту. Там, де під напругою залізничні дроти. Ну просто йому друг говорить, залізь, там фотки будуть получше, так сказали. Ну далі вітер розшатало його, він взяв за кабель і його током дав. Коли на місце прибула швидка, медики лише констатували смерть хлопця. Ну, наскільки я услышала, що він стояв наверху на мосту, ну і вирішив пройти по верху моста. Схватився за електричний провод одною рукою і второю за железний мост. У школі кажуть, хлопця згубило бажання зібрати лайки через ефектне і нестандартне фото. Це зараз популярна течія серед підлітків. За кілька днів до трагедії Кирило фотографувався на дахах багатоповерхівок. Сьогодні з хлопцем попрощалися рідні та друзі. У поліції з'ясовують усі обставини нещасного випадку і вкотре закликають не наражати себе на небезпеку, бо навіть мільйон лайків не врятує життя. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. На Київщині відкрився перший в регіоні притулок для жертв домашнього насильства. Там надають підтримку жінкам, які наважились піти від своїх кривдників і розпочати нове життя. А зробити це, як переконалася Ольга Клюєва, надзвичайно складно. Вона слухала історії втікачок. Усе починалось красиво. Майбутній чоловік Ганни був дбайливим і забезпеченим, робив дорогі подарунки і просто носив на руках. Але після народження дитини сімейне життя перетворилось на пекло. Ванний, потім на кухні, мене душив, знову біл, відкачував. Я падала в оморок дважды. На все це время смотрел син. Тобто півтора роки йому було, він в течение часу наблюдав, як мене він збиває. Заради збереження родини Ганна довго терпіла приниження та фізичні знущання, аж поки після чергового побиття не опинилась у лікарні з важкою черепно-мозковою травмою. Тоді жінка наважилася на втечу. Я поки лежала в лікарні, я розуміла, що я вже уйду, просто син у мене залишився з ним, я не могла уйти без дитини. Для нього дуже важливий був дитина, він його не віддавав. Просто його вирвала з його лап. Таких, які змогли розірвати пекельне коло, лише 10-15%, розповідає психолог притулку для жертв домашнього насильства. Більшість жінок терпить приниження та побої роками і потрапляє у пастку психологічної та фізичної залежності від свого кривдника. Психологи кажуть, хибний стереотип «б'є, значить любить» в Україні надзвичайно складно зруйнувати. Тут, ну, знаєте, така проблема, серйозна, правда, стереотипи. Бо в нашому культурі, як вважається, що якщо чоловік підіймає руку, це якісь такі ознаки емоційного такого ставлення до неї, такі страсті-мордасті. І жінки якось до цього ставляться досить толерантно, терплять. І це має таку тенденцію до накопичення, до загострення і приймає такі дуже жахливі вже форми. Притулок розрахований на 10 людей, і майже щодня сюди надходять прохання прихистити чергову жертву. Социальные службы, полиция, духовенство, все субъекты взаимодействия, которые причастны в той или иной степени по работе с насилием, они знают наши координаты, вернее, наш телефон, знают о нашем существовании и знают, куда направить женщину. Я знаю много женщин, которые изменили свою судьбу и начали жизнь вообще с нуля в новой области, в новом городе. Нашли нові роботи. За статистикою, щороку більше 500 жінок в Україні гине від наслідків домашнього насильства. Нещодавно уряд ухвалив постанову про створення в Україні мережі центрів, де постраждалі жінки можуть перебувати до кількох місяців і отримувати психологічну та правову допомогу. Тож такі притулки найближчим часом з'являться і в інших областях. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Він мріє про звичайне, безтурботне дитинство, але його життя по краплі забирає смертельна хвороба. У трирічного Тимофійка порушення роботи печінки. Жодне лікування, кажуть медики, неефективне. Єдиний вихід – трансплантація, і зволікати не можна. Пожарна машина, що робить? Тут сигнал. Глушить пожар, так. А куди?
Від народження, розповідають батьки, Тимофійко має проблеми зі здоров'ям. Його шкіра жовтіє, а згодом на ній з'являються синці. Від самого народження Тимофійчик був неспокійний. Він дуже кричав, в нього були проблеми з животиком. Лікарі заспокоювали, що це в кожної дитини так. Були нестабільні печінкові показники, вони постійно стрибали, і дитина вона просто не спала, не гралася. Він себе розтирав з такою силою, що прям до крові. Встановити діагноз трирічному Тимофійку в Україні не могли понад рік. Спершу, пригадує мама хлопчика, вирішили, що це алергія. Але свербіж дедалі посилювався, почались кровотечі, а призначене медикаментозне лікування більше не допомагало. Зробили генетичний аналіз в Європі, він підтвердив наявність генетичного захворювання. Відстає в вазі, в розвитку фізичному. Він не засвоюється в нього ні мікроелементи, ні вітаміни. Звісно, ми все це поповнюємо медикаментозно, там вітаміни, уколами, крапельницями, але воно все одно печінкою вони недостатньо засвоюються, і в дитини страждає фізичний і інтелектуальний розвиток. Хвороба Байлера, тобто порушення у роботі печінки. Такий діагноз встановили Тимофієві лікарі за кордоном. Насамперед, це ускладнення, які будуть надалі. Це гепатит, це можуть бути шлункові кровотечі, це ускладнення від інших органів і систем, саме за рахунок того, що печінка не функціонує. Спасінням є пересадка печінки від рідного донора. Нині хлопчикові потрібна термінова трансплантація. Її вартість – понад 120 тисяч євро. Ця сума для родини Тимофійка захмарна. Але рідні сподіваються, що з допомогою небайдужих таки вдасться зібрати необхідні кошти, і хлопчик повернеться до повноцінного життя. Івана Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Родина маленького Тимофійка просить усіх небайдужих допомогти врятувати їхнього сина. Реквізити його мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Один із найвідоміших у світі музичних інструментів – червона скрипка Страдіварі у Харкові. В Україну її вперше привезла власниця, американська скрипалька Елізабет Піткерн. Вона каже, під час виступів скрипка ніби намагається переповісти свою долю і трагедії людей, яким вона належала. Що це за історії? Чому інструмент називають містичним? Світлана Шикера розповість. Елізабет Піткерн бере в руки скрипку Страдіварі. Інструмент обережно тримає лише за гриф та підставку для підборіддя, не чіпаючи корпус, адже йому 300 років. Треба бути дуже обережним. Коли сухе повітря, дерево може потріскатися, а зайва вологість теж шкідлива. Тож скрипка зберігається в спеціальному сейфі, де є система кондиціонування та захист від вогню. Скрипку називають червоною, бо вкрита яскравим лаком, а ще містичною, бо за легендою майстер додав до лаку начебто кров загиблої дружини. Справжня історія інструмента теж сповнена таємниць. Скрипка тривалий час була в приватній колекції родини Мендельсон. На ній грала Лілі, Елізабет Мендельсон, яка трагічно загинула в автокатастрофі. У цій скрипці – душа Лілі ван Мендельсон. І якщо говорити про кров, то це саме нагадування про трагічну смерть. Я друга жінка, яка грає на цій скрипці після неї. І мене теж звати Елізабет. Аж мурашки по тілу. Червона скрипка належить Елізабет Піткерн уже майже 30 років. Це був подарунок дідуся. Інструмент він купив на аукціоні Крісті за 2 мільйони доларів. Подорожуючи світом з концертами, каже скрипалька, скрипка нібито розповідає, де, у чиїх руках була і що бачила. Іноді мене запитують, цей інструмент чоловічого чи жіночого роду? Мені здається, що це чоловіча істота з жіночою душею. Я називаю цю скрипку Фелікс, як Фелікс Мендельсон. Сьогодні скрипка вперше зазвучала в Україні. Разом з молодіжним симфонічним оркестром «Слобожанський» грали Бетховена. Іменита солістка та молоді музиканти зігралися відразу ж. Це потрясаючий інструмент. Це якраз середина золотого періоду майстера Страдівари. Інструмент звучить дуже м'яко, дуже красиво. Це шикарний інструмент. Днями харків'яни почують скрипку Страдіварі на концерті. Крім того, Елізабет Піткерн, як член журі музичного конкурсу, обере юного талановитого музиканта, який поїде на навчання до музичного табору в Сполучених Штатах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків.
У Франції більше не можна буде ганяти тротуарами на електросамокатах та скутерах. Нові правила набудуть чинності від вересня. Запроваджують їх через бум продажів цих засобів пересування. Мовляв, їх некерована навала створює незручності для пішоходів. Водіям електрогаджетів дозволять рухатися проїжджою частиною чи велосипедними доріжками. Порушників каратимуть чималими штрафами – 135 євро. Винятки лише для тих, хто штовхатиме свого двоколісника хідником із вимкненим двигуном. І про інші події у світі далі в нашому огляді. Пекельний інцидент у столиці Нігеру. Внаслідок вибуху автоцистерни там загинули 58 людей, ще півсотні травмовані. Вантажівка з пальним перекинулася на залізничному переїзді. На місце аварії збіглися люди, щоб набрати пального, яке витікало. Однак невдовзі прогримів потужний вибух і спалахнув вогонь. У Китаї кранівник урятував від пожежі 14 людей. Зайнялося вранці в крамничці, розташованій у семиповерхівці. Крики мешканців почув 19-річний робітник, що працював на будівництві неподалік. Він підігнав кран і попри густий дим та пекуче полум'я зняв людей з балконів. У Таїланді врятували немовля з пральної машини. Крики дитини, що долинали з барабана приводу, почула господиня пральні. Вона вже зачинила свій заклад, але зауважила незрозумілий шум. Малюк був загорнутий у рушник. Лікарі оглянули хлопчика, з'ясували, що йому близько 5 днів. Він здоровий, але дуже голодний. Матір, яка покинула немовля у смертельній небезпеці, розшукують. У Сполучених Штатах Рій Бджіл окупував бейсбольний стадіон. У Цинциннаті комахи обліпили спортивне обладнання саме перед матчем, коли команди вже вийшли на поле. Розганяти непроханих гостей кинувся обслуговуючий персонал. Бджіл спровадили, відлякуючи водою з оприскувача. Через це матч довелося перенести. Вітання з усього світу приймають новоспечені батьки принц Гаррі та Меган Маркл. Їхній первісток став наймолодшим претендентом на британський престол. Як святкує Велика Британія і коли світові покажуть малюка, розповість Світлана Чернецька. Букінгемський палац з гордістю сповіщає про народження королівського хлопчика в герцога та герцогині Сасекських. Боже, благослови Америку. Боже, бережи королеву. Від учора у Вінзорі триває святкування. Це найбільша подія від часу королівського весілля рік тому. Саме тут одружилися принц Гаррі та Меган Маркл. І тут же житимуть у розширеному складі. Під Вінзорським палацом зібралася преса з усього світу. Це хлопчик. Та найбільше уваги до народження первістка у Сполучених Штатах. Меган Маркл тут добре відома завдяки акторській кар'єрі та благодійній роботі. Це фантастично, що ми додали африкансько-американський елемент до королівської сім'ї. Це прекрасна новина, що ми маємо темношкіре королівське маля. Можливо, завтра малюка покажуть світові, так пообіцяв принц Гаррі після народження сина. Тепер уже відомо, пологи викликали штучно, майже на тиждень пізніше запланованої дати. Тож Меган Маркл довелося змінити плани щодо домашніх пологів і поїхати до приватної лікарні в Лондоні. Досі думаємо над ім'ям. Так, дитина народилася пізніше терміну, тож у нас було трохи більше часу подумати про це. Але ще не визначилися. Це буде наступний крок. Привітання молодій сім'ї надходять з усього світу. Так само, як і подарунки. Втім, принц Гаррі та Меган попросили не купувати іграшки чи одяг, а натомість переказувати пожертви у благодійні організації для дітей. Не так давно я теж це пережила, тож пам'ятаю, яка це зворушлива мить. Від імені Нової Зеландії ми зробили пожертву у фонд, який збирає пакунки для новонароджених у сім'ях, що потребують допомоги. Також ми висадимо 10 дерев на честь народження королівського маляти. Тим часом біля воріт Букінгемського палацу величезна черга. Тисячі людей приходять сюди, щоб побачити офіційне повідомлення про народження наймолодшого члена королівської сім'ї. Спеціальний позолочений пюпітер стоятиме тут лише до вечора. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Нью-Йорку вибухнув феєричний Метгала. Щорічний бал Американського інституту костюму зібрав зірковий Бомонт. Актори, моделі, музиканти і світські тусовщики постали перед публікою в найепатажнішому вбранні від найвідоміших дизайнерів. Цьогоріч селебрітис запалили на славу, причому Кеті Перрі у прямому сенсі слова –
На червоній доріжці вона з'явилася в образі сяючого канделябру. Леді Гага представила ціле шоу з роздяганням, у фіналі якого з гігантських об'ємів сукні співачка залишилася в самій спідній білизні. Шоумен Езра Міллер приголомшив неймовірно реалістичним багатооким макіяжем. А голівудський красунчик Джаред Лето охоче позував для преси з власною головою в руках. Ось такими яскравими кадрами ми завершуємо випуск. Дякую, що приділили увагу і прощаюся до завтра. Гарного вечора.